Так, друзяки, всім привіт. У нас після того, як ми повісили тент, пустили сильні дожі. Йдуть дожі, ось тільки прекратився дощ, і думаю, зніму ролик, поки нема дождя. Значить, повісили тент, собаки з ангара не вилазять. В ангарі сплять, їм там тепло, на пшениці. І три голуба не можуть вилетіти з ангара. Навіть зараз дощ іде, просто кажеться, що нема, а по криші чути, що він іде. Он, один голуб, другий, ще десь третій. Горобці ще вилітають якось, а голуби не можуть. Треба знімати тент чи піднімати, щоб голуби вилетіли. Це голуби домашні чиїсь. Хтось тут у нас держить, я примерно розумію, сусід. І, напевно, його прилітають до мене, їдять. І от бачите, повісили тент, все. Тут ось, нічого вітром не здува, тут сухо, ось дивіться, покуди сухо. Оце ось все сухо, дощ не забиває, красота. Питали, що вітром зірве. Вітром не зірве, там все прикручено донизу, і тут ми просто не прикручуємо. Можна крючочок, ну я так задер, щоб просто вивозити пшеницю. І дивіться, скільки вже пшенички ляснуло. Ось, це представте, скільки тут тон вже немає. Це, не знаю, тон, напевно, 8-10 вже немає. Що ви літаєте, сизі голуби? А так, ніде вода не капа, ніде нічого, все просто красота. Конденсата ще поки не наблюдав, але я думаю, його тут і не буде, бо ангар холодний. Не можуть вони вилетіти вниз, бач, треба піднімати тент, і тоді вони побачать просвіт і полетять. Так, пошліть управлятися в здоровий сарай на щелях, який йде на три відділення. Я одразу, коли утром заходжу в сарай, ось бачите, ходиш, везде грязило. Зараз машина до мене не заїде вже ніяка грузова. Тому дуже добре, що зробило це щебнем. Відкриваємо цих. І зараз, поки я тільки відкрив, гляну, яка температура. +25 градусів. І дивіться, вже здорове. Потіє, так? Вже здорове і не може вилізти. А? Чого ти туди заліз? Камера потіє, бо на дворі холодно, тут Ташкент. Тіді. Відкриваємо цей. Сразу. Ого. Ого, прямо аж жара така. Відкриваємо цей. І відкриваємо следующее відділення. І цей. В оцих перше місто по чистоплотності. Всегда тут чисто ось на вході, всегда красота. Саме хуже у перших. Все, дихайте. А, вон грижовик сидить. Диви, яка грижка маленька. Грижечка маленька-маленька взагалі. Ну, правильно хтось написав, що грижа маленька за те, що він росте, а грижа не росте. Ну, грубо говоря, кишка, вона не росте, а він росте. І він виросте, і вона затягнеться вовнутрь, та й все, і нічого страшного не буде. Кабанчик, і так що, раніше времені ми хоронили його. Дивіться тепер, як у мене відбувається сама управка. Зарання наготовлений їм корм. Зарання. І все, і ось я по-чистому їду і грязь не товчу.
зараз ми цим одне відро. Оцим середнім два відра здорових. А тим в третю клітку два маленьких. Це повісить сюди. Отак раз і два. Вчора ми посчитали в день. Вони з'їли вчора в день з утра до вечора 70 кілограм. Які 200? Які 200? А, ми утром дали 70. 70 ті. 70 ті? Я вже этот. Ні, підожди. Скільки ти з'їли вчора? Утром ми считали 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, 70 утром. І 70, даже 70-80 утром, правильно, 70 утром і 70 или 80 вечором. А ті 70 на тих щелях. Ось і считай, 70, хай, грубо говоря, 70 і 80, 150 кілограм, ті 70, 220 кілограм і тут кілограм 25. 250 кілограм в день, зараз іде корма, розход. Но це ще не приділ. Він увеличиться тут, ще в половину. Ну, якраз до Нового року ми тих уберемо, ми зараз їх вже потрошку убираємо. Уберемо, до Нового року їх не буде. І якби воно зрівняється. А так виходить 250 в день, це в 10 днів 2,5 тони. 2,5, а, ну як я і казав раніше, 7,5-10 тонн у місяць розхода корму. А так десь примірно й буде. І все, і тепер я заходжу, насипаю їм, дивіться як. Ні, а ти не заходь на вулиці як будь, бо може запотіє. Ось, у них тут корм є небагато. Я сильно повні не валю кормушки, того що все одно треба зайти, подивитися, що, як. Позаглядати тут у них. Ось, раз і висипав. Що ми можемо наблюдати? Ніхто на корм не накидується. Значить, не голодні. Тут ми, що ми зробили? Одну витяжку я ставив закриту, а ту вже відкрив. Но треба і цю витяжку теж відкривати. Зараз, може, ми навіть і відкриємо третю, бо тут ну, жаркенько. І також куб набираємо раз у 4 дня. Получається вторник, середа, четвер, п'ятниця, субота. Да, раз в 4 дня на п'ятий день набираємо повний куб. Якщо раніше хватало на неділю, то зараз хватає на 4 дня. А далі буде хватати взагалі на 2,5 на 3 дня. Ну що, ростуть наші. Попідростали так непогано. Зараз я. Будь тут, а Віка, я там в середнє відділення висиплю. Вітра будемо забирати. Саме хуже оцим насипати. Оці не дають заходити. Ну, якщо зразу отак обходить. Раз. І два. Оце ви бачите на щелях, яка робота. Оце мені зайти і висипати їм корм. Зараз в те відділення підемо. А ці самі грязні, біля проходу. В цих просто я чого їм одне, бо бачу, що в них є. А тут це хай виїдають ще старе, ну типу як старе, вчорашнє. Все, їжте. Ось ми
Позавчора набирали, а вчора добрали. Не хватало. Добрали і вже випили за сутки скільки. Тут ми так і робимо. Включаємо ночничок. І все, і ночі у них світ. А днем світа немає. А ці, бачите, на свіженьке накинулись. Їдять, а хоча в них кормушки було. Ну куди ти лізеш? От уже ж не попригун. І дивіться, друзі, їх тут набито, а конденсата ніде немає. Конденсата просто відсутствує. Везде суха пиль, стіни сухі, все сухе, немає. Що? А, грижовик? Мала грижа. Так грижа затягується. Що, нормально у нього? Отлично. Грижа маленька стала, ще менше стала. Зараз время пройде, і грижа взагалі затягнеться. Ну, не затягнеться, він виросте просто і все. Зараз йду в той отсек. Ой. Це мені писали, типа, Стас, що ти мудохаєшся, зроби якийсь коридорчик або отак в усю длину проход. А зачем він мені нужен, в усю длину проход місто забирати у них? Що мені важко зайти, оце як я зараз зайшов, висипав. Це вони зараз малі лізуть, шнурки розв'язують, там, лізуть до сапог, да, ну віки ж не лізуть. Поки малі оці, а так вони зараз виростуть, вони лізти не будуть. Вони будуть своє робити, а внимання не обращатимуть, хто заходить. Ой, же ж бачите, ці не лізуть, тому що вони вже трошки підросли. А ті ще лізуть, і ті лізуть. А ці вже, грубо говоря, не реагують. Так, да, грижовичок нормальний якраз. Отлично. Оці більш-менш такі чистюлі. І оці чистюлі. А ті біля входу, це мені не подобається, що біля входу вони ходять в туалет. Давай, з ногами заліз. Ех, чуже ж. Ось. Ну ми відкриваємо тут двері, і вони ж тут типу, як виглядають на свіжому воздухі, тут дивляться, що там відбувається, і затаптують. Отут, а отут так більш-менш. А ось дивіться, як абрикоса підросла. Зараз я вам абрикоску покажу. Дивіться, яка абрикоса стала. О, здорова така. Абрикосочка. Ой-така. Така, як це, як шарик якийсь, як бутуз. А так, взагалі, нормально, все, проблем ніяк з поносами ні в кого немає, нічого нема, тепер тільки корми і набирай воду, і все. Бачите, ці малі лізуть іще, от маленькі, а тут у нас один є, що в нього вухо, одне так само набрато жидкості, одне вухо. Це із-за того, що вони билися і хтось йому прокусив, ось воно, бачите, ось. Он, вухо одне, теж треба його впіймати і пробити, що цю, оту жидкость видавити, що там внутрі, і вколоть йому амоксицилін. У нас вже таке було, це із-за того, що в них були драки. Ось, з вухом. А ну, дай я тебе впіймаю. Тихо. Ось, бачите? Оце ж вуха кусали, і в нього, як мені ж сказали, перекусують капіляр, вони ж за вуха кусають. Капілярчик якийсь перекусило, і то набирається жидкость. Ми вже в одного видавлювали, то не гной, просто як цукровиця. Ну, треба видавити і теж вколоть. Також зараз приїде Русик із Рустамом. Руслан, хто не знає, це син, а Рустам – батько. Це батько з сином роблять. І вони зараз приїдуть, хочуть сказати
кажуть, що так і так, мов ми скажемо на каналі, бо там хтось дзвонить опять за сарай, щоб строїть, що їм треба підсобні робочі. Ну такі, щоб серйозні люди були, я маю в виду, без харе-баре. Так що кому треба, бо багато хто пише, Стас, візьми на роботу. Мені робочі не треба, ми самі, ось, дивіться, скільки голов, оце я при вас, поки знімаю відео, це я управився. І куди мені робочі? Помагати відра піднести туди і сюди? Ну, зачем мені? Так і є вже в Данії роби один на 2000, на 3000 голов один. У мене не Данія, в мене нова водолага, ну один ось на трошки хвата мене. У мене проблема не з тим, щоб їм насипати і щоб їм розсипати і набрати води. Проблема взагалі не з цим, не з управлянням. Вся проблема зараз йде з дробленням корму. От дробим корм дуже часто, виходить через день. Бо ви бачите, які розходи у них йдуть у день корму. А що в мене крупорушка на 220? Вона й непогана, устрає, але об'єм то росте. І тому нам треба на слідуючий рік по Любасіку проводити 380 і купляти вакуумну крупорушку і сміститель хоча б на тонну із вісами, щоб був. Ну, тобто так, це самий оптимальний варіант. І тоді взагалі пропаде оця вся. Зараз, да, кормова база витягує время багато, а не управління. А мені, як хто ролик не дивиться, ну дивиться, що типа ж сарай багатенько, як візьміть мене на роботу. Нам нема що робити, нам робоче не треба. У нас проблема це дробити корм і мішати. Тому ну, дробим, Віка в основному дроби мішає, я дроблю мішаю, ну тобто так, міняємося. Ну. А? Ні, і Богдан допомагає, да, як в нього время є. Цим пішов у нас, виходить, і в цього, ось, так, да, теж таке вухо було покусане. Ось. І... А, цього ми лічили? А, це ж цього ми лічили, так. Да. А, йой, я вже не туди, це ж він там був маленький. Так, да, теж ми видавили, прокололи і все, вухо покалюжене, ну немає, ні жидкості, нічого. Це от того, що вони кусають друг друга, а то б'ються. Це поросятам пішов четвертий місяць оцим. Три місяці їм було, пішов четвертий місяць оцим. А тим два місяці, пішов третій місяць. Так дивися маленькі, ну отак на глаз. А вже бачу, що некоторі індивідууми до 100 кілограм їсть. Ось реально кілограм, ось оцей реально кілограм 85-90. Какають, дивлюся, хороші кукурудзні палочки. Це діти барашки. Ні, мордочки маленькі в них, так. Да. Це діти барашки, длинні, високі. Я просто ж на глаз вже бачу, які вони. Ну, який примірно вес. Оте, друзі, ось управився. Поляляка, оце і все. І все, і така сама процедура, привезу в тачки вечором, так само, ось як ви зараз побачили, насиплю і все. Куди мені робочих? Ми ж зачем і робили щільові поли, все, щоб менше було трудозатрат. І в нас, грубо говоря, де основна маса? Тут і там, тюлені, на нижньому щілях. Насипали і все. Ми більше крутимося, наверное, управляємо по времени у свиноматок. Уберемо, підчищаємо, грузимо тачку, набираємо воду кожен день, ну, то есть там іде більше. А тут ні. І так же хто? Бо після останнього ролика багато хто почав дзвонити насчет сараю, узнавати інформацію, дзвонити Русику з Рустамом по поводу постройки. Ви сильно не тяніть, бо там той, та хай з весни, та хай на наступний год. Мій совет, я то розумію, кожен по грошам, це понятно, ну,
на следующий год будет еще дороже все. Поэтому вы думаете, что я сделал такой тяжелый период? И в то, что оно еще пока вирулюем, а на следующий год будет еще дороже, будет еще дороже это все делать. А так сделал и забыл. И так же мне пишут, Стас, тебе надо расширяться. Мне расширяться не надо, мне уже хватает того, что есть, с головой хватает. Мне единственное, что надо между этими двумя зданиями сделать здоровый длинный навес для дров, для соломы и там, где будет происходить чики-пики. Все. Оце шнурки порозв'язували, оце малі розв'язують, ці не розв'язують здорові. Ну вони зараз теж, пройде місяць, вони вже не будуть лізти отак, кусати за ноги, вони вже виростуть і все. Тут я, всі пам'ятають, я хотів тут штук по 25 в кожному відділенні, зараз менше, ну в мене вже і немає, в мене зараз, якщо тих всіх уберемо до Нового року, все там вимиєм і опять надо нову партію туди. У мене виходить і не вистачає поросят. І поросят в продажі нема, бо самому не вистачає. Я хотів тут ще більше засадити. Зима, воно б їм тепліше було, воно то і так тепло. Ну, вже що є, то є. Поросят ми не купляємо, все, що своє було, те своє і засадили. Я думаю, отак. Ось самі грязні, бачите, ходять іменно сюди, на решетку. І отак по своїм щебіночним тропінкам їдемо опять в кормоцех. Що ми хочемо об'явити? Що треба буде на будущее, бо вже почали дзвонити, заказувати сараї такі там з різних областей. Ну, діло в тому, що де зростеться, де не зростеться, це таке діло. Де будуть готові, де не будуть. Треба будуть на будущее подсобні робочі. Скільки чоловік? Чоловіка 2-3 чоловіка. Нужно бути фізично сильні. Чоловіка 2-3 такі, не п'ючі, нормальні хлопці, різві ці. По зарплаті договоритесь уже самі непосередньо з ними, ну я думаю зарплата буде. Ми люди, що хочуть заробляти гроші. Ми не обидимо. Я вам так скажу між нами, що з ними робити нелегко. Ну я не витягну. Я скажу, я не витягну. Я просто бачу, як вони роблять. Тоді, як тільки починали коробку, як ці тяжелі роботи, залівка, кладка, ну тяжело. Вони роблять з утра до вечора, немає такого там. У нас обед є, звісно, кофе п'ємо. П'яті минутки є. Перекури є, так. Ну, все одно тяжело. Я вам скажу так, тяжело. Я б, допустим, вже не витягнув. Ти не їдеш? Я не їду. А так, хто хоче заробити, я думаю, зарплата буде непогана в день. І хто хоче, хто такий, ну, фізично сильний, не п'ющий, нормальна людина, може з ними постійно робити по об'єктам. Закази йдуть. Ну, а там вже на весну ще більше буде роботи, якщо... Так, постійна робота буде. Це не так, що на одну шабашку ми взяли там і до сюди. Нам потрібні постійні люди, які... І не те, що ми готові, ну, як би... І ми не проти того, що чоловік навчиться. Ми готові навчити його, щоб в дальнішому чоловік і сам мог десь роботи, заробляти. Не як підсобник, а як вже мастер, щоб роботав з нами. Так, от такі от... Нужні люди на перспективу, щоб вони бачили перспективу в цьому ділі. Не такі, що сьогодні я заробляю, завтра вже не вийду. Харчування, житло від нас, чисті зарплати. О, дивіться, зарплата чистими вам, харчування і житло на них. Тобто, якщо ви виїдете, або будете знімати дім, це їхня забота. Або хазяїн предоставить якесь житло, і питання їхнє, а вам тільки гроші йтимуть. Ну, тобто, багато хто пише, Стас, візьми на роботу. Мені не треба на роботу, а от людям треба. Тому, я думаю, тут без різниці, ви з Київської області, а вони з Харківської, десь зустрітились на нейтральній, отробили місяць-два, пороз'їжджали. Ви мені подзвоните, я думаю, Стас... Я номер оставлю у Русика. По відеозвонку созвонимся, там я посмотрю, ну, хоча б візуально, щоб розуміти, що як способний, не способний, там, поділитесь опитом в стройці, якщо... Так, понятно, да, якщо не працює на стройці, то і смисла немає. Ну, так. Так, і, в принципі, договоримось. Так, що то так.
Чого приїхав Русик з Рустамом, ми з ними закінчили вопрос із їхньою свинкою, розібралися, пожали руки. У вас є якісь претензії? Немає, не було. І в мене нема, і не було. Все нормально. Так що не пишіть мені, хто там переживає, чи вони свинку забрали. Все ми нормально договорили, все вони забрали, все хорошо. Просто ми не показували цього. Да. Вони кажуть, не треба. Ми самі попросили не афішувати. Це наші лічні діла, как бы. Да. Стас рассказал нашу договоренность поверхностно, а все, и вот эти нюансы, это уже между мной и Стасом. Нам правильно? Так надо просто. Им так надо, да. Мне, а мне яка разница? Вот так, вот так. Ну просто лучше, как лучше. Вам сказали, чтобы и вы не переживали. Бо все заказчики с ними рассчитываются, а я, получается, как не рассчитался. Самый первый. Наоборот. И также, кто надумал робить сарай, не затягивайте, звоните, договаривайтесь, торгуйтесь, я там знаю, балакайте. Не, и звонят-то много людей, но звоните только вот если вы же хотите строить. Если вы хотите просто узнать про счет сметы, чтобы он просчитал, ну, тоже не звоните. Открыто скажите. Да, что мне нужно по материалам посчитать, я-то помогу вам, но вы мне просто изначально мое время не теряйте, не занимайте. Ну да, оно тоже, представьте, сарай высчитать от А до Я. Він сидить день висчитує, людина, а, ну хорошо, спасибо і все. Да, только серйозно настроєно. Много дзвонків, но дзвоніть только серйозно настроєно. Да, і також мені вчора один чоловік сказав, ну вони ж їдуть тільки із-за крупних об'єктів. Понятно, що вам треба спальню зробити дитячу, вони не поїдуть у Тернопільську область. Ну, воно смисла не буде. Вони ж не насчитають вам за обочину. Вони хороші ціни по строїтельству, дуже хороші. І чим більше об'єм, тим дешевле кінечна стоїмость, да, для потребителя. Да. І вони теж з весни, ми тут будемо робити, ну потім я буду показувати, ми будемо робити, утепляти дом, будемо робити повністю передній двір, і будемо тут робити для соломи, для чики-піки і для дровника, і будемо робити теж щільовище. І вони теж зі мною тоді весною будуть брати щільові пліти собі, і собі будуть робити нездоровий сарайку на щілях. Теж в них таке в планах є. Да. Ну, може як такий, може чуть менше, ну їм здоровий не треба. Вони в основному хочуть направлення свиноматок. Пока... А про беседку забув. Ні, про беседку я не забув, то вже якби... Я і собі буду робити це. Так, да, і беседку хочемо робити. Ескризум, так? Да? Да, багато чого хочемо робити, будемо показувати. Так що ніхто ніде не тіряється, не пропадає. Це може, вони зараз десь поїдуть, і опять їх місяця два не буде. А потім приїдуть, опять появимося, Русик щось засніме, так? Да? Да. І будемо показувати вам, ну, їхні етапи роботи. Ось зараз я дивився другу частину. Першу ж частину ви подивилися, як вони поїхали на об'єкт строїти до Валери в Чернігово. А друга частина ще інтересні. Там уже внутрянка, криша, потолки, подшива, витяжки, пройоми для викачки, навоза, да, утеплення. Там поінтересні серія. Тому вирішили її зробити в суботу. Буде в суботу, ближе к вечору смонтуємо. Щось, коротше, зробимо вам відео. Я думаю, якраз та вторая частина перед, ну, перед началом, как моя съемка будет, мы поотвечаем на вопросы, а то в комментариях, ну, да, много, кто-то не понимает, что мы, да, поотвечаем на вопросы. Как можно снять эти плиты? Ну там на второй части будет видно все это, что, да, снимается. Просто... Да, мы потом почитаем и ответим. Да, да, почитаем комментарии, ответим на ваши вопросы. Да, перед другой серией. И также, кто уже добавится до них в подсобной работе, человека 2, 3, может 4, скільки буде людей, вас теж будуть знімати і будете в мене на каналі. Ну так, да, да. Будьте, да, звісні, вот, як Стас, роботяги. Да. Буде на відео, і как бы, тут нема такого, що ми вас наняли. Ну, тут розговор о том, що денег не заплатили, не може бути, тому що, видите, це на відео знімається. Тут уже ніхто... Та при чому тут відео? Є, люди... такі люди, що переживають. Ми, вот ми так, такі, що бачимо, що роботяга працює, хоче денег заробити, даємо цьому чоловіку можливість. На, договорились. Ну так же, як і Стас це робить. За каку... Да, так само, як ти. Вот это... Всегда у этих людей все прекрасно тогда. Да. Мы ценим работяг, трудяг, а не тех, что сегодня горбом заработал свои 500-600 гривен, допустим, и пошел сразу в этот пи-бар туда и пустился. И мы таких людей не связываемся вообще. Да. Да, ну вы сами знаете, что вам рассказывать. Это понятно, какие. Так что нормальные хлопцы, приходьте. І будете у мене на каналі, будуть і вас показувати. А вас будуть показувати, другі люди будуть бачити і теж вас дзвонити і вас нанімати.
ну, побачить вашу роботу і все. Так якось їхню побачили роботу, ота до ящі, другу серію. І людям хочеться їх наняти, бо вони побачили всю їхню роботу. Що це не просто балачки, там теорія якась, а це практика і все реально видно в реальному часі. Показуємо не на словах, а на ділі. Так. Поэтому... Так, так интереснее. Да, так, интереснее. Вот, честно слово. Я 30 лет в стройке, я всегда все время стеснялся кому-то что-то показывать, а делал очень эксклюзивную работу. Я постоянно эксклюзивную работу делал. Он вообще, что-то... Рустам, любит крученики, да. Всякие, ковку, вот такое. Да, и никому не показывал, только заказчик знал об этом, больше никто. А вот сейчас, наоборот, интересно, говорят, тут молодцы, дай Бог им здоровья. Меня это больше, я удовольствие мотивирует, да. Чем зарплата, чем денег. Вот это. Мне что люди говорят, дай Бог ему здоровья, это мне выше всего. Ладно, Стас, хорошо. Все, мы поехали, Стас. Все, они уезжают, а вы ставьте пальцы вверх, все вверх, и всем пока.